Щодня ворог обстрілює Сумщину. Прильоти по громадам фіксують з мінометів, реактивних систем залпового вогню тощо. Вибухотехніки та сапери – перші, хто прибувають на місця та шукають вибухівку, фіксують обстріли. Ризикуючи власним життям, вони роблять все, аби уникнути жертв серед цивільного населення. Виявляємо снаряди, які розірвалися або які не розірвалися, і також фіксуємо пошкодження від цих снарядів. Ті снаряди, які не розірвалися, ми їх виявляємо. Дивимося на їх, до якої категорії вони належать. Якщо це снаряди, які потребують негайного знешкодження, то ці снаряди ми забираємо, в подальшому вивозимо їх для знищення. Спеціалісти нагадують, у жодному випадку не наближайтесь до невідомих та підозрілих предметів. Якщо зустріли їх на своєму шляху, обов'язково повідомляйте на лінії 101 або 102.